Так, все, ми проголосували. Дивіться, скільки в нас кандидатів. Там партії, і тут партії, і там. А там самі вибори. Зараз вам на секунду покажу. От, так. Це ці будинок культури фоткаєш кожен раз до нього. Бібліотека почепила. Вайхо, я там є. Нічого собі. Все. Ігор на півставки. Довгі я дробляю. Да, працюємо, заливаємо беседку. Я і Сара кльова пара, да. І ту сторону зміняє беседку. А оце помічники. Це помічники бесед. Вони рахують. На кожного раба важна бути. В них важлива місія. Вони рахують, скільки ж хлопців відер вже вкинули туди. Все досипало. Все досипало. Подержка. Робота, це сидів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одного раба ще не хватило. Довірі, одного про раба ще не хватило. От така буде бесідочка. Ще один бригадір. Два прораби і ще один бригадір. Тут в Медвені все так. Тобі допомагають, ти повинен допомогти. Ну, це нормальна, звісно, річ така. Вам привіт. Вони вже їдять бурячок. О. А ми приїхали на Тотоху. Я вже тут не була з минулого року. Ти? Да. Боже, я тут за 40 років другий раз. Ого. Да. Зніми ж нас, Леся, щоб вони попали в Ютуб, як вони йдуть на гору Тотоху. Зараз всіх зніму. Ти вже знімаєш? Ну. І це все буде теж говориться, чи якась музичка? Ні, да я щось видалю. Щось видалю. Як захочете, музичка. Гості до нас приїхали. Ну, не до нас. До кого приїхали, скажіть? До нас. До вас. Йдемо на Тотоху. Вон туди. От туди. То гора Тотоха, то будемо ісцілятися. Загадувати бажання. Бажання ісцілятися і набиратися здоров'я. І що там, ще роблять? Ну, саме інтересне, що можна робити. Йдемо. Так, от йдемо. Здається, що вона дуже така якась рівна, але бачите, як зараз важко. Зараз підемо до Тотохи, да, вона затяжна така. Всі. Вона затяжна. Тут у нас у селі Медвені дуже така природа суперова. Нерівнинна. Нерівнинна. У нас на Закарпатті, звісно, гори. Зовсім по-другому. Тут поля, якби пшениці багато, що тут ще. Кукурудза, соняшник, ліса, акації теж, тут акації багато, ні? Да. Тобто на бджоли дуже багато меду, тут Медвин, це медовий винний центр України, Київської області, да? України. От, що ще можна сказати? Ну, місні тут ходять. Слухай, деякий вроджений блогер. Ну, так. Вам цікаво, скажіть. Краєвид там, он так красиво.
Пополя, да, де пополя. Зараз ми там зверху знімемо, піднімайся. Пополя, пшениці, да. Але, до речі, збиратись дуже це легенько. Та Саня, поїхали з Санею в Татри по гриби осінь. Те ведмеді там, а то в заповідник пішли. Зібрались ми на Тотоху. От який тут краєвид. Добрий день. Наташа заряджається. Ага, хекає. Я теж. Це я. А монети теж кошелів довго став. Дивіться, які тут вже ямки витоптали. Так, це енергія звідти? Так, це тут ставоця. Ну, я знаю, що треба свої ямки знаходити, босим. Босим? Так. Босим, так, грязні будуть ножки. Так, давай, Олесь, у нас зазнімеш поля наші ці пшеничні. Подожди, це вас будь питати. Да. Скажіть, враження. Що ви щось відчули? Враження суперове. Тут можна... Це вже включився прямий ефір. Включаємося. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від Тотохи нашої. Від Тотохи, хочу що сказати, дуже приємна земля, дуже приємна енергетика така, тишина. Спокій тут маєш. Тут, да, спокій, так. Да. Спокій дуже добрий. Тільки Наталка трошки шуміла. Трошки Наталка шуміла, нічого. Ну, так, тут дуже добре, дуже тихо, просторно. Ну, взагалі, кайфово. Приїжджайте сюди. Да, заряджайтеся. Заряджайтеся. Вже приїжджайте втрьох. Сюди. І будемо... вже втрьох. Вже да. Приїдемо ми втрьох з нашим малечою дівчинкою. Приїдемо на гору Тотохи, в село Медвин, в гості до батьків. Да. Так. Все, подякували. Пока. Леся. Пока. Головне, щоб не приїхали з хлопчиком. Головне, щоб не приїхали, Леся. Повертайся і махайся. Швидді. Все, пока-пока. Пока. Ми начальні оставляємо. Бачите, тут у нас такий стихійний ринок. Продають отакі магнітики. Давайте босіль заберемо з качанами. Одіяло. І каструлю. І напаримо брагу. Кашанів нема. Ми на варем підемо, як нема. Бур'яну на чаю зробимо. А де той дядько лисий? Ідуть, дівчата, почекайте! Це жінка її. Ну, походиться! Ви лягайте, ви знеходитесь, не біжете. На голову поламаю, як лягу. А ви піднімайте до гори. Голову чи задніх? Голову! Ну так, давайте серйозно, бо вас знімає Ютуб. А ось так ми відпочивали з нашим вже відомим ансамблем «Джерело». Послухайте, який чарівний спів. Такого дня, щоб не було свята, як не гості той дня, не пустує хата. Чарка на посташок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медова. Чарка на посташок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медова. Woo!
своє життя. Зустрічі, розлуки, після чарки забуття. Далі одні муки. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медова. Чарка на посошок, на морозі кожушок, а за нею чергова чарочка медова. Я птица вольная.
Люблю тебя, цыганка, и за свою я жизнь отдам. И песнею за эти звучи, счастье добра и любови, счастье обожаемого. Не хочет. А поехали.